Олятко, привіт! У нас термінове пряме включення з майстерні олійного живопису, і будемо говорити сьогодні про паліти. Тому що те, що я бачу інколи у людей, які навчаються самостійно олійному живопису, ну просто жах. Значить, почнемо з того, навіщо нам взагалі потрібна паліта. Річ у тім, що нас оточує безліч кольорів і відтінків. Тобто ви відкриваєте очі і бачите буквально тисячі кольорів і відтінків. А в наборі у вас, наприклад, два десятки різнокольорових фарб. Тож, перш за все, палітра потрібна для того, щоб змішувати необхідні кольори і відтінки. Для того, щоб це було робити комфортно, до неї є буквально дві основних вимоги. Перша, вона має бути з того матеріалу, який не всмоктує в себе олію. Тобто це може бути метал, це може бути пластик, це може бути лаковане дерево або дерево, яке декілька разів покривали олією. Таким чином воно вже більше в себе олію не вбирає і з олійних фарб в себе її не всмоктує. Друге, що нам потрібно від палітри, вона має бути гладенька. Просто, щоб вам на цій гладкій, гладенькій, рівномірній поверхні було зручно вимішувати фарбу, щоб ви бачили, що ви мішаєте. Так от, для того, щоб вона у вас постійно була така рівненька і гладенька, її після кожного малювання, після кожної сесії потрібно чистити. Ну, зараз вона у мене чиста, але от у мене є спеціальний мастихін, виключно його використовую для чистки палітри. Значить, я помалювала, тут, наприклад, у мене наквецяна фарба. Я всю цю фарбу згрібаю мастихіном. Ви таким чином вичищаю поверхню. Можу відкласти цю фарбу, вона називається фуза, можу відкласти її до наступного разу, її використовувати в своєму живописі, можу викинути. Після цього, як я очистила центр палітри мастихіном, я ще беру ганчірочку свою брудну, якою користувалася, і ще її додатково протираю, залишаючи лише ті фарби, які у мене залишилися після малювання. Ці фарби, вони підсохнуть на поверхні, утворять плівку, а під плівкою залишиться звичайна паста, олійна фарба, якою можна користуватися наступного разу, коли ви будете малювати.